Снігопади непокоять і урядовців. На сьогоднішньому засіданні Кабміну прем'єр говорив про персональну відповідальність місцевих чиновників за ситуацію в містах і на дорогах країни. 1 січня в місцевих бюджетах коштів в 3-4 рази більше на місцеві дороги, в тому числі. Це означає, що є доступні фінансові ресурси для того, щоб почистити тротуари, дороги, а на великих магістралях забезпечити якісне прибирання для проїзду транспорту. Якщо такі затори виникають, мобілізувати всі наявні ресурси, не спати, а все зробити для того, щоб розблокувати затори і на час, коли вони виникають, потурбуватись про тих людей, які можуть не по своїй волі зупинитись в таких заторах.